ранку. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. Сьогодні понеділок, 10 вересня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє заступник керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування патрульної поліції минулося без надзвичайних подій. На автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульні зафіксували двох кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на автодорогах міста не сталося. За річ на службу 102 в обласному центрі надійшло 52 виклики. За словами Людмили Чернилевської, містяни скаржилися на порушення тиші в нічний час, розпиття спиртних напоїв в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні задокументували 35 випадків. І за ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 5 дітей – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Удвічі порівняно з минулим роком скоротилася кількість призначення субсидій на Хмельниччині. Наразі їх отримують 92 тисячі домогосподарств. Про це повідомила заступник начальника обласного управління статистики Лариса Пастухова. За її словами, майже удвічі з половиною, у 2,5 рази зменшилася й сума субсидій. Середній її розмір на одне домогосподарство в липні цього року становив 48 гривень 80 копійок. Натомість зросла заборгованість за житлово-комунальні послуги. Найбільше жителі області заборгували за газ – майже 238 мільйонів гривень. Майстер-клас з виготовлення квітки лотосу у техніці орігамі вперше відбувся у Хмельницькому. Вчора з 14 до 16 години такий захід для дітей на вулиці Проскурівській організувала Людмила Швець-Нетішина. Охочих освоїти мистецтво складання паперу зібралося близько 2 десятків. Акція «Пелюстки миру» відбувається у світі більше 10 років поспіль. Кожна людина може акумулювати в своєму серці доброту, поширювати її. І серед нас є одна людина, яка зробила 10 тисяч лотосів своїми руками. Тим самим вона, от коли дарує людям ці квітки лотосу, збільшує якби посил такій доброти. Чим більше доброти буде в наших серцях, тим швидше зміниться навколишнє середовище і зміниться ситуація в нашій країні. 202,5 кілометри проїдуть учасники першого веломарафону «Подільські товтри». Він запланований на 22 вересня, розповів організатор заїзду Олександр Галкін. За його словами, Хмельниччина уперше прийматиме такий марафон. Взяти участь у ньому, каже Олександр Галкін, може будь-хто. Головне – мати бажання і бути фізично готовим. Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7-й годині, буде проведено реєстрацію, о 7:30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця, рандонера від Парижського клубу, він має фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження в часі. Буде облаштовано 2 КП. Контрольних пункта. Наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить мої колеги з ранкового шоу. Ми ж з вами зустрінемося рівно о 8:00.